купатись чи утриматися? Які результати лабораторних досліджень води з Хмельницького міського пляжу? В обласному центрі врегулюють правила їзди на електросамокатах. Які корективи внесли? Канцелярія для дітей загиблих військових. У Хмельницькому організували благодійну акцію. Утримуватись від купання на міському пляжі у Хмельницькому й надалі рекомендують в управлінні з питань екології та контролю за благоустроєм міста. Про це розповів начальник управління Олександр Луков. За його словами, вони отримали результати лабораторних досліджень води з річки у районі міського пляжу, проби для яких відбирались 20 липня. Індекс лактозопозитивної кишкової палички, який за результатами досліджень за 15 липня майже вдвічі перевищував норму, нормалізувався. А показник біохімічного споживання кисню нині у 5 разів перевищує норму. Хімічне споживання кисню у 2,5 рази. Бактеріологічний аналіз прийшли до норм. У нас було 9300, норма 5000, зараз у нас 4400. ЛКП аналіз. Вони прийшли до норми. Показники всі біоаналізи в нормі, але хімічне споживання кисню і біологічне споживання кисню вище норм. Тобто це показує, що є якесь забруднення. Біологічне споживання кисню, якщо по нормі 3, у нас він перевищує. Зараз він ще виріс, він зараз біля 16 одиниць. Хімічне споживання кисню при нормі 30, воно зараз виросло до 79. Моя порада, щоб жителі міста утримувалися від копань. За словами Олександра Лукова, чергові проби води у Південному Бузі в районі міського пляжу відбиратимуть наступного тижня – 2 чи 3 серпня. Нагадаємо, що 19 липня Управління з питань екології та контролю за благоустроєм міста рекомендувало утримуватись від купання на міському пляжі у Хмельницькому через перевищення норми кишкової палички, біохімічного та хімічного споживання кисню. Коли почав їздити на самокаті, я почав більше посміхатися. В громадському транспорті або на авто ти більше в собі, зосереджений, коли ведеш машину, то на дорозі, а коли на самокаті, ти відчуваєш запахи, чуєш звуки інших людей. І я себе неодноразово ловив, що я їду і посміхаюся. Хмельницький блогер Олександр Зорян каже, активно користується електросамокатом від початку повномасштабного вторгнення Росії до України. Говорить, він один із тих, хто вніс пропозиції до новоутвореного документу з врегулювання їзди на електросамокатах в громаді. Зокрема, запропонував збільшити дозволену швидкість. Навіщо людині їхати 5 км на годину, якщо вона може йти 5 км на годину? Перевага самоката ще й в тому, що людина може пересуватися швидше, ніж пішки. Це зауваження врахували при написанні документу, розповів заступник Хмельницького міського голови Микола Ваврищук. І внесли відповідні корективи. Врахували збільшення мінімальної швидкості руху по тротуарах. Там було зазначено 5 км за годину, але люди порекомендували, що мінімальна швидкість не може бути 5, а вона має бути 7-8. Ми збільшили цей показник до 10. По тротуарах, згідно документа, можуть їздити лише особи до 16 років. Опитування, де жителі громади могли написати свої пропозиції, тривало 2 тижні, розповів Микола Ваврищук. Нині воно завершено і документ готовий. Кожен міг зайти, проголосувати, залишити свій коментар. Близько 220 чоловік відгукнулося. З них переважна більшість, 85%, говорить, що так, потрібно розробити порядок, відповідні правила на рівні громади. Ну і 164 людини залишили свої відгуки, коментарі. Насправді, частина з них було дуже хороших. Хмельничанин Олександр Галабурда на електросамокаті їздить кілька років. Новоутворений документ ще не бачив та каже, чув про його створення. Його укладання вважає правильним. Правила мають бути. Ми маємо розуміти, де ми можемо пересуватись, де не можемо. Але хотілося б, щоб можливість була пересуватися і парками, і пішохідною зоною. Порядок використання легких електричних транспортних засобів складається з 4 блоків, розповів Микола Ваврищук. Найближчим часом його планують візуалізувати. Створити такий документ, кажу, вирішили, аби врегулювати їзду на електросамокаті в громаді. В Україні, розповіла старша інспекторка патрульної поліції Юлія Цісарук, правовий статус електросамокатів невизначений. Люди ним користуються, їздять велосипедними доріжками, проїзною частиною, тротуарами та узбіччями. Законом ніде не врегульовано і не прописано, де саме має рухатись водій електросамокат, з якого віку. Порядок використання легких електричних транспортних засобів тепер розглядатимуть у виконкомі Хмельницької міської ради. Після розгляду на засіданні виконавчого комітету буде винесено на сесію Хмельницької міської ради, де депутати вже остаточно затвердять такий порядок, я сподіваюся. Ну, відповідно, далі ми будемо просити, вимагати від хмельничан дотримуватися цього порядку.
Хмельницький блогер Олександр Зорян каже, контроль над дотриманням правил їзди на електросамокаті відіграє тут не останню роль. Питання, хто за ними буде слідкувати. Власне, наскільки вони будуть дієві і яким буде механізм слідкування за цими правилами. Ярослава Антошевська, Віктор Кривий, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький. На війні загинув захисник з Хмельницької області Олексій Варченко. Чоловік 1988 року народження, родом з селища Летичів Хмельницького району. Загинув боєць під Донецькою областю. Цю інформацію підтвердив голова Летичівської селищної об'єднаної територіальної громади Ігор Тисячний. За його інформацією, Олексій пішов на війну добровольцем на початку повномасштабного вторгнення російських військ. Сьогодні, 27 липня, тіло військового зустріли живим коридором у селищі Летичів, де його поховали. У загиблого залишились рідний брат та матір. Станом на 27 липня від початку повномасштабного вторгнення Росії у бою з українськими захисниками загинули 40 070 російських військових. Противник втратив 1738 танків та 3971 бойову броньовану машину. Збройні сили України знищили 883 артилерійських систем та 258 реактивних систем залпового вогню. Від 24 лютого українськими військовими знищено 222 літаки, 190 гелікоптерів та 174 крилатих ракет. За 154 дні повномасштабного вторгнення Росії на територію України ворог втратив 15 кораблів та катерів. Купити канцелярські товари дітям загиблих на війні військових та покласти в спеціальний кошик можна у будь-якому магазині однієї з мереж канцтоварів Хмельницького, розповідає продавчиня магазину Аліна Трамбицька. Сьогодні у кошику набори для першачків, олівці, ручки, зошити. Долучаються. Купують навіть маленькі дітки. Вчора приходила жіночка з своєю маленькою дитиною, показувала дитині приклад, що потрібно робити добро. Адже добро врятує світ. Така допомога не буде зайвою сім'ям загиблих на війні військових, каже волонтерка Анна Маєвська з Хмельницького благодійного фонду «Волонтери Поділля». За її словами, один із напрямків роботи фонду – допомога родинам загиблих військових. Допомога в боксах, це може бути одяг для діток, відправляли, чи побутова хімія, чи звичайні харчі, які, направду, не всі сім'ї загиблих перебувають в рівних умовах. Є сім'ї загиблих, які до цього часу не можуть поховати своїх чоловіків, вони не мають цих відповідних виплат, і вони зараз залишилися один на один своїм горем. Частина цих сімей – це вимушені переселенці з Маріуполя, які сьогодні нас в Хмельницькому шукають можливість вижити. Співорганізаторка акції «Майбутні нації», керівниця відділу маркетингу однієї з мереж магазинів канцтоварів Альона Гнап розповідає, акція стартувала 1 липня, триватиме до 30 серпня, і це один із трьох напрямків проєкту. Перше, це наша компанія взяла під опіку 50 дітей, яких ми забезпечуємо канцтоварами. Але, на жаль, цих дітей щодня все збільшується і збільшується. Тому другий вектор розвитку ми залучилися підтримкою мерії, волонтерів Поділля і створили сайт, на якому також можна в онлайн-форматі задонатити, якщо немає можливості прийти до нас в магазин. За її словами, на сайті можна зробити благодійний внесок на суму від 50 гривень. Каже, департамент освіти надав список без прізвищ та особистих даних. Департамент освіти вирішив не розголошувати імена цих дітей, і це є це нормально, це правильно. У нас є список, скільки дітей кожного віку, хто йде в який клас, дівчинка це чи хлопчик. Там, звичайно, немає якихось там специфічних вподобань, але ми будемо вибирати трендові, якісні, класні канцтовари. Наразі в списку дітей 60 школярів, які втратили когось із батьків на війні і які на 1 червня були зараховані в навчальні заклади Хмельницького, каже Анна Маєвська. У нас є люди, які цим займаються, це живе спілкування, ми не ліземо в душу. Діток 60, ця кількість, на жаль, кожного дня збільшується, ми не можемо кожного дня їх додавати, але цих діток ми теж не залишимо. Адже насправді перша мета проекту – це не матеріальне забезпечення, це знак уваги для того, щоб ці сім'ї розуміли, що вони не залишені, вони з нами і ми готові їм допомагати. За її словами, скільки і чого вже зібрали завдяки благодійним внескам і покупкам хмельничан, рахуватимуть ближче до завершення проєкту «Майбутні нації». Світлана Поробок, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький. Народжують у воєнний час. Історія вимушених переселенок, які готуються стати матерями. Евакуація з лікарні. Який шлях на Хмельниччину пройшли жителі Бахмута? Боєць-нацгвардієць. Як призеру чемпіонату світу вдається поєднувати службу з професійним спортом?
Харків'янка Анна Калішенко наразі перебуває на збереженні вагітності у відділенні патології вагітних обласного перинатального центру. Анна розповідає, її сім'ї з Харкова довелося втікати під час бомбардувань, а сидіння під час повітряної тривоги у підвалі відобразилось на її стані. Вагітність в мене цей раз видалась така нелегка, скажімо так, тому що вагітна жінка не має спати в підвалі при мінус 5, бігати з 5-го поверху з 14-кілограмовою дитиною на руках. Тому, в принципі, ми і, можна сказати, втекли. Ми не поїхали, ми фактично втекли з дому 4 березня і поїхали, тому що почалася вже кровотеча. Ще на двох хлопчиків очікує жителька Херсону Анна Зінченко. Жінка розповідає, незабаром перейме. Ми вже готуємося до пологів. Да, в нас вже залишилося буквально тут щитані дні. Може бути сьогодні, може бути завтра, да. І треба розроджуватися. Хлопчиків чекаємо. Да. Приїхала я сюди ще в лютому місяці, тільки все почалося в кінці лютого. Вже числа 27-го десь ми були тут. Приїхали і так тут залишилися, але надіялися, що так швидко, зараз тиждень-два і ми поїдемо додому. І воно так пішло-пішло, і потім стала вже тут на облік, і вже так тут я буду народжувати. Да. Відчувається, що жінки пережили стрес. Про це вони весь час говорять. До жінок має бути увага, створений затишок і правильно проведене лікування. У Тетяни Кошової з Миколаєва, яка перебуває у Хмельницькому міському перинатальному центрі, був позаплановий кесарів розтин. І вона народила хлопчика, якого назвала на честь Богдана Хмельницького. Вчора так случилось, у мене була 38-я неділя. Вчора так сталося. 38-й тиждень. Почались роди передчасні. Відмінно, прекрасно. Зі вчорашнього дня ходжу, усміхаюсь, тому що дуже приємно дбають. Родився у нас хлопчик. Назвали Богдан в честь вашого міста. Ми сумнівалися, тому що зараз дуже багато гарних імен. В цей складний час всі хочуть, як захисник, так і сильні імена. А він у нас просто був незапланований. Ми дізналися вже на другому місяці, тому ми вирішили, що він Богом даний. І так ми опинились у Хмельницькому, вирішили, що це доля. Тетяна каже, вдома у них з чоловіком Євгеном маленька двійня, дворічний хлопчик і дівчинка. Все добре, я радий, що в мене з'явився вже другий син. Ну, трішки сумно, що такий час, але все одно це радість для батьків. З моменту повномасштабного вторгнення, каже завідувачка пологовим відділенням номер 1 Олена Британчук, у Хмельницькому міському перинатальному центрі народили 156 внутрішньопереміщених породіль. Відбулися і пологи, і кесарські розтини. По вагітним за весь цей час перебування знаходилися на стаціонарі, думаю, мабуть, десь 248. Загроза викидів, загроза передчасних пологів. Тобто, враховуючи, мабуть, психологічний стан, і жінки завжди переживають. У деяких чоловіки на фронті. І все це на них відображається. Тетяна Ворожцова, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький. Сучасне медичне обладнання отримала Хмельницька обласна лікарня. Його для Хмельниччини надали побратими з Республіки Польща, фонди «Африка» та «World for Ukraine», Куявсько-Поморське воєводство та благодійні фонди із США. За словами головного лікаря обласної лікарні Якова Цуглевича, з початком повномасштабного російського вторгнення обласний медичний заклад потребував у доповненні хірургічного обладнання. Завдяки підтримці партнерів обласна лікарня отримала обладнання для різних відділень загальною вартістю майже 200 тисяч євро. Тамара Леонтьєва має давні проблеми із хребтом. Через це декілька разів на рік жінка проходила лікування в Бахмуті. Наприкінці квітня, розповідає, через загострення хвороби знову потрапила до місцевої лікарні. Два тижні пролежала в неврології, втім через постійні обстріли міста жінці запропонували евакуацію. Я вначалі боялась, думаю, ну як я буду місто своє бросати, як я поїду. У мене син, перша група інвалідності, епілепсія. Вагалася жінка недовго. Бригада лікарів без кордону доправили її сином до евакуаційного потягу. Всю дорогу супроводжували та надавали необхідну допомогу, розповідає Тамара Леонтьєва. Через кожні 2 години відміряли давлення, кормили, одно бігали, їсти, будете, ми кормилися і лічили нас. У Хмельницькому лікарі без кордонів доправили жінку з сином до обласної лікарні. Там вже місцеві лікарі взялися за обстеження обох пацієнтів. Сина відвезли до Скарженців. В нього було декілька приступів епілепсії, що значно погіршило стан здоров'я. Зараз в нього додався ще набряк головного мозку. Через це він у реанімації, каже Тамара Миколаївна.
Хочу до його поїхати, попросити завідуючу, щоб вона мені розрішила його хоч побачити, щоб він мене побачив, щоб я йому сказала, що я його не оставила. Сама ж Тамара Леонтьєва після двотижневого лікування у неврологічному відділенні пішла на поправку, розповідає її лікарка. Їй надана уся необхідна медична допомога. Медикаментами хвора забезпечена безкоштовно в повному об'ємі. На даний час хвора з покращенням, пересувається вже з допомогою палиці, але вже самостійно відвідує фізіотерапевтичне відділення, стабілізувався артеріальний тиск, покращився сон. Почувається більш-менш задовільно. Тамара Леонтьєва розповідає, представники благодійного фонду «Рокадо» допомогли з оформленням довідки переселенки та пенсії. Зараз шукають місце, куди її привезти після виписки. Один з варіантів – дім інвалідів. Бо там, за словами вимушеної переселенки, буде надано належний догляд. Олена Коновалова, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький. Чергову партію книжок в рамках акції зі збору книг для поранених військових передав спортивно-культурний центр «Плоскирів». Про це Суспільному розповіла представниця центру Ольга Шевцова. Каже, ще сотню українських книжок нашим захисникам передали в один із медичних закладів міста. Загалом під час акції було зібрано і передано понад 250 книг. Ольга Шевцова розповідає, акція триває. Збирають книги у спортивно-культурному центрі «Плоскирів» з 9 до 18 з понеділка до п'ятниці. Літературу також можна приносити в приміщення басейну спортивно-культурного центру «Плоскирів» на вулиці Зарічанській. Збирають книги тут щодня – з 8 до 20 у будні та з 8 до 19 у вихідні. Представниця центру «Плоскирів» Ольга Шевцова каже, книги можуть бути різних жанрів, але винятково українською мовою та в гарному стані. Професійний боєць зі змішаних єдиноборств служить у Національній гвардії України. Спортом почав займатися після 9 класу, розповідає професійний боєць змішаних єдиноборств 25-річний Микола Мартинюк. З дитинства подобалось єдиноборство, завжди була до них тяга. Спочатку я розпочав з боротьби, з бразильського джиу-джитсу, займався 3-4 роки бразильським джиу-джитсу і почав поєднувати з ММА, змішаними єдиноборствами. І так подальшому поступово перейшов в ММА. І так я займаюся вже, можна сказати, з 16-17 року вже виключно ММА. Завжди тягнуло до бійцівських видів спорту, каже Микола. Виходило виступати на змаганнях, виграти чемпіонат області, чемпіонат України, поїхати на чемпіонат Європи. Почалась тяга. І після цього, після цих всіх перемог, вийшло перейти в професіонали. Ударна техніка була слабша за боротьбу, ну відносно, то я її завжди хотів якби підвищити цей рівень. І додатково ходив на тренування ще з ударної техніки, і так воно поєдналося. З 2019 року майстер спорту міжнародного класу, говорить Микола Мартинюк. В 2019 році проходив чемпіонат світу в Чехії з бойового джиу-джитсу, комбат-джиу-джитсу. І мені вдалося зайняти друге місце, срібло, і присвоїли майстра спорту міжнародного класу. Мені ближче до душі боротьба і вдається завдяки боротьбі вигравати сутички. За словами Миколи Мартинюка, у червні 2019 року підписав контракт з Національною гвардією України. Була можливість ще служити і виступати за Національну гвардію України. І мені сподобалося, захотів служити, виступати за Національну гвардію, і так і вийшло. Зараз виходить поєднувати службу з тренуваннями, ходити на службу, і є час для тренувань, і все виходить, головне бажання. Більше стимулюють перемоги, каже Микола. На професійному ринзі в мене взагалі 5 професійних поєдинків, це 4 перемоги і 1 поразка. Взагалі більше мотивує, звичайно, перемога, бо ти якби щось зробив, здобув і якби поставив собі галочки, і можеш йти далі. За словами Миколи Мартинюка, він разом з іншими нацгвардійцями патрулює місто Хмельницький. Михайло Жила, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький. Більше новин Хмельниччини шукайте на нашому офіційному сайті «Суспільне.Медіа», де у розділі «Регіони» обирайте Хмельницьку область, та на офіційних сторінках у соцмережах – Facebook, Viber, Telegram, Instagram та YouTube-каналі.